Доброго ранку ще раз. Ми починаємо десятиційне засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. І слухаємо доповідь керівника департаменту охорони здоров'я Левона Рубановича Нікогосяна. У зв'язку з різким ростом захворюваності на COVID-19 рішенням позачергової засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеська область з 18 жовтня 2021 року переведена до червоної зони адаптивного карантину. Хочу нагадати, яким червоною зоною передбачено обов'язкове носіння масків в громадських приміщеннях та громадському транспорті, дотримання дистанції в 1,5 метра, заборонена робота закладів громадського харчування, торгових центрів та інших розважальних закладів, кінотеатрів, театрів, непродовольчих ринків, магазинів, спортзалів, басейнів та фітнес-центрів, заборонена робота закладів освіти, окрім закладів, де 100% працівників мають зелений ковід-сертифікат. Зелений ковід-сертифікат – це 2 вакцинації. Обмеження не будуть застосовуватися у разі наявності у всього персоналу та відвідувач зеленого ковід-сертифікату. Хочу сказати, що Україна на цьому тижні встановила 2 антирекорди. Антирекорди були по кількості зареєстрованих захворювань, велика кількість 23,5 тисячі – це антирекорд та антирекорд по кількості, на жаль, смертних випадків. Станом на 25 жовтня 2021 року кількість хворих за весь час епідемії на COVID-19 склала 84 314 випадків. Одужало спочатку 68 568 громадян. Хворіє на даний етап 13 658 пацієнтів, з яких 3463 – це діти від 1 до 18 років. На 25 жовтня 2021 року по місту Одесу госпіталізовано до лікарняних закладів 955 дорослих, 90 дітей, мешканців області 29. Амбулаторно зараз лікуються вдома 12613 осіб. Центрами первинної медико-санітарної допомоги ведеться також спостереження за 4658 контактними особами. Ліжковий фонд для ковідних хворих на сьогоднішній ранок складає 1123 ліжка. Це інфекційна лікарня, 5-та ковідна лікарня, міська лікарня номер 1, яка на цьому тижні буде ще 30 ліжок, міська лікарня номер 10 – 80 ліжок, міська лікарня номер 8 – 120 ліжок, міська дитяча лікарня номер 3 – 120 ліжок і пологовий будинок номер 2 для вагітних – 33. На території інфекційної лікарні до кінця цього тижня ведеться підготовка фундаменту та встановлення 2 кисневих станцій, кожна продуктивністю 50 кубічних метрів кисню на годину. Також у планах на цьому тижні вже є субвенція закупівля ще одного кріоциліндра на 3 тисячі літрів. Аналогічна киснева станція вже встановлена в міській лікарні номер 10. Завершуються сьогодні пусконаладжувані роботи і в ближайші дні заклад перейде на власний кисень. Цієї кисневої станції повністю хватить на 80 ліжок у 8 лікарні. У 10-й лікарні. На території Одеської міської лікарні номер 1 встановлено генератор потужністю 50 кВт. Він завтра буде вже запущений. В ЦПСМД міста Одеси є в наявності кисневі концентратори для пацієнтів з COVID-19, які потребують дихальної терапії. І вони кожного дня видаються хворим, яким потрібне амбулаторне лікування. На 25 жовтня 2021 року по місту Одеса всього щеплень 495 720 щеплень.
з них першою дозою майже 275 тисяч, двома дозами щеплення майже 220 тисяч громадян. По місту Одеса з 18 жовтня по 25 жовтня зроблено щеплень 65 тисяч 940 щеплень. Це наш рекорд. За 25 днів жовтня, на 25 жовтня по місту Одеса зроблено 148 тисяч 507 щеплень. Місто Одеса по кількості щеплень за цей тиждень входить в лідери всієї України. Ми відкрили наші центри масової вакцинації, які працювали в торгівельних центрах тільки на вихідні. Ми з цього тижня відкрили їх, вони працюють кожен день. Це торговий центр «Сіті Центр», торговий центр «Депо», «Середній Фонтанський». Вони працюють вже кожного дня для зменшення черг, і щеплення будуть проводитися у цих торгівельних центрах. Хочу нагадати, що на сьогоднішній день зі 100% всіх, які госпіталізовані до наших ковідних лікарень, 97% – це невакциновані наші громадяни. І ці 3% у них протікає ковід у легкій або середній ступені тяжкості. Смертних випадків у цих хворих, які провакциновані, не було зареєстровано. Тому хочу нагадати, що найкраще і єдина ліки від коронавірусу на сьогоднішній день – це вакцинація. Що у нас по щепленням? Які є вакцини? На сьогоднішній ранок є вакцина CoronaVac, вакцина AstraZeneca, вакцина Pfizer. Сьогодні ми отримуємо місто Одеса. Яка кількість? Ще вакцину Pfizer. У нас є як на центрах вакцинації вакцини CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer, також на нашому міському складі, у нашому комунальному підприємстві Одесфарм заповнені повністю вакцини. Ці вакцини є. В чому проблема, чому черги у нас? Тому що паралельно з вакцинацією, якщо влітку, по-перше, не було такого напливу, але йшли вакцинуватись. І більшість, велика кількість пацієнтів, людей йшли без декларації. Тому час гаявся ще на укладення декларації. Сьогодні центри працюють так, що окрема черга на вакцинацію, окрема черга на укладання декларації. І немає? Не виходить? Ладно, я скажу так. Такі цифри. У нас на початок року було всього декларації по місту Одесі, у нас мільйонний город, було разом із дитячими, разом із приватними закладами 766 тисяч, це було укладено декларації. Це на 1 січня. На 1 липня кількість декларацій по дорослим ми беремо, тому що вакцинуються дорослі. За 6 місяців у нас кількість, що ми уклали декларації, збільшилась на 17,5 тисяч. Тобто це тоді, коли так повільно у нас йшла вакцинація. Тепер за 2 місяці, за липень і серпень, ще на 15. Тобто за півроку було 17 і за 2 місяці на 15. І лише з 1 вересня по 24 жовтня у нас 29, майже 30 тисяч декларацій. Тобто це в 2 рази більше, ніж за попередні 2 місяці. Звичайно, це є однією із причин, чому у нас є черги. Тому це ми, як говорять в кавичках, пожинаємо результати того, що повільно влітку йшли, коли ми запрошували, у нас не було черг, і була вакцина, да, був перебій з Pfizer, але сьогодні, тоді вже у нас був. Тому це одна із причин, але черги, звичайно, є, порядок у нас на наших всіх центрах, ми спостерігаємо за цим. Також хочу звернути на увагу, що сімейні лікарі, вони проводять вакцинацію, але крім того, ці ж сімейні лікарі, вони повинні лікувати, надавати допомогу і тим, які захворівши на ковід амбулаторно, і крім того, ще багато інших хвороб, коли до них звертаються.
Тому там також є сьогодні напруга така, як і в стаціонарних закладах, і багато лікарів і хворіють. І, звичайно, ну, це ми своїми глазами бачимо. Якщо на центрах раніше ми приходили, то більш так активно, то сьогодні вони також в такій ситуації, що, звичайно, фізично дуже важко. Я хочу ще два доповнити. По-перше, по лікарям сьогодні ми виплачуємо, фінансуємо Департамент охорони здоров'я те, що ми говорили, що всі наші виплати медпрацівникам, які з бюджету міста Одеса, я нагадую, від 3 до 10 тисяч щомісячно медичним працівникам, які працюють в опорних наших закладах, які з ковід-пацієнтами, ми перераховуємо майже 5 мільйонів гривень. Це всі наші лікарні, тобто заявка є, і ці кошти до кінця місяця отримують. По взаємовідносинам з НСЗУ, значить, у нас пакети, 3 інфекційна, 5 лікарня у нас є пакети, тобто все укладені угоди. По пологовий будинок номер 2 і лікарня номер 1 вже очікують проєкт договору, буде проєкт договору, вони будуть отримувати кошти. І 8 і 10 лікарня направили документи до НСЗУ, і зараз там документи на розгляді. Наступна інформація, Світлана Васильівна, будь ласка, інформація щодо роботи закладів дошкільної та загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеса. Будь ласка. Світлана Васильівна. Сьогоднішнього дня у всіх школах міста Одеса починається традиційні осінні канікули. Ліцей Приморський працює за семестром, за канікули, за плану зимку, за плану дистанційно. Після закінчення канікули 4 класи усіх шкіл будуть займатися очно. Це передбачено на законодавчому рівні. Також очно будуть займатися і спеціальні школи. Школа 75, НВК 310. На цьому тижні школи проводять опитування. Якщо окремі батьки забажають, щоб навчалися дистанційно, то школи після виступу організують по одному класу на паралелі для перших четвертих таких дітей. Що стосується навчання учнів 5-11 класів? Після канікул з 1 листопада навчання здійснюється дистанційно. Якщо в закладі буде 100% вакцинованих працівників, то тоді ми зможемо навчатися. По оперативним даним п'ятниці, 22 жовтня, школа провакцинована 92%. Ми очікуємо, що... Вас я не завжди чую, слышу, хорошо? Скільки в школах провакциновано? 92%. 92%. Ми очікуємо, що впродовж цього тижня окремі школи досягнуть 100%, і ми ці класи зможемо перевести на учний режим роботи. Що стосується тих, що вони можуть працювати, але є закриті групи на карантин, 39 груп і одну повернули. Дякую. Дякую всім. Ця неділя, як і минула, буде така нелегка, тому прошу, районна адміністрація, ви знаєте, що робити, у вас є плани. Пандемія сьогодні, боротьба з поширенням пандемії – це пріоритет, це наша робота. Прошу всіх звернути увагу на це. Не звернути увагу, а взяти для себе, для виконання. Але життя продовжується, і ми маємо робити і розвиватися далі. Ми маємо, районна адміністрація повинні наводити порядок в своїх районах, дивитися для благоустрою, прибирати город, убирати та інше. Ви знаєте, що в суботу ми почали висаджувати білі акації. Та ініціатива, яку ми предложили одеситам, я вірю, що вона підтримується. От ми плануємо за місяць, який у нас предположить в цей місяць, от ми дали старт в суботу, 22 числа, почали висадку білих акацій. Із питомника, під наблюдением работников Зелентреста,
з заключеннями того питомника, где эти акации нашли, 5-7-летние до 10 лет акации, это не, ну, они не такие уже большие, но в то же время уже такие достаточно сформировавшиеся деревья, белые акации, завезены, и было выселено более 100 акаций в городе. На следующей неделе будет такая же высадка, может только количество деревьев увеличится до 150. Мы сейчас это рассчитываем. Вот мы планируем, как мы обещали одесситам, 1000 деревьев высадить в городе, чтобы весной они всех порадовали зелеными листьями пока, а потом может и цветение. Поэтому подключайтесь. Это тоже хороший метод терапии в том числе. Потому что когда живешь постоянно в этом страхе, оно и еще больше бьет психологически людей. Поэтому мы должны думать и об этом. Якщо немає питань, дякую всім за увагу, працюємо.